За 8 місяців у нас набагато гірше, ніж в 2015 році. Ну, є певні проблеми вже з наповненням, є дефіцит. Він ще поки що невеликий, але він виник у зв'язку з тим, що, ну, наприклад, є така річ, як непризначення членів Ради Національного банку. І Національний банк повинен був віддати частину свого прибутку, а для того, щоб його віддати, повинне рішення Ради, а Ради нема. От. Але зараз нібито воно буде прийнято, тому. Але я не прихильник того, що Національний банк повинен наповнювати бюджет. Це такий квазіфіскальний інструмент, який, ну, скажімо так, звідки він виник у Національного банку прибутки? За рахунок переоцінки іноземної валюти. Оскільки він, переоцінюючи іноземну валюту, валютні резерви, от знецінюється гривня, він отримує прибутки, оскільки він володіє валютою. Але нема механізму, якщо, наприклад, гривня зміцниться, тоді Національний банк матиме збитки, хто йому компенсуватиме, бюджет же не компенсуватиме, тобто це гра в одні ворота. Це система висмоктування такого пилососу. Поки курс знецінюється, ми забираємо, коли він буде зміцнюватися, я сподіваюся, колись відбудеться, оскільки коли зміцнюється курс, коли нормалізується інвестиційний клімат в країні, приходять іноземні інвестиції, валюти стає більш ніж потрібно, і її нема куди дівати, і це тисне. Це така тенденція відбувалася з польським злотим, з чешською короною, ну, з всіма східноєвропейськими країнами. От. А взагалі-то у нас порівняно з минулим роком гірше. У нас 47 мільярдів за минулий рік випущено облігацій внутрішньої позики. Що це означає? За 15-й. Це означає, що держава забрала з ринку 47 мільярдів гривень. І вони не повернулися, оскільки вони зараз в державних боргах. А держава не інвестує, вона їх витрачає. Все було спожито. І за 8 місяців того року також 47 мільярдів. Тобто ми виконали попереднє запозичення за минулий рік вже за 8 місяців цього року. Що це означає? Це означає, що вилучаються кошти з ринку, яких і так на ринку не вистачає. І це означає, що реальний сектор економіки, виробництво потерпає від дефіциту ресурсів. Нема ресурсів, оскільки все використовується на фінансування державного боргу. Ну і знову ж таки ті порушені зв'язки, про які ми про цим говорили. І така ситуація. Тобто вона складна. І на сьогодні мені здається, що, ну, я не знаю, наскільки це можливо, але буде, може, правильно чи неправильно сказати, але якщо Україна не вийде на профіцитні бюджети найближчим часом, то вона не має перспективи, оскільки ми, наш державний борг, що б там не казали, там, але він є завеликий для такої країни, як Україна, з таким слабким банківським сектором. Ми не можемо обслуговувати такий величезний борг за рахунок внутрішнього кредиту. А зовнішній кредит нам категорично протипоказаний Україні, оскільки ми працюємо з дефіцитом торгівельного балансу. Буде постійне знецінення валюти, і ми матимемо постійно проблеми з нарощуванням боргу, оскільки валютний борг дуже складно погашати. Ну, якщо було в нас колись 7,99 Янукович, коли справи здавав, зараз 26, то відповідно цей валютний борг ми втричі повинні більше повернути. Ми ж, держава не отримає доходів в валюті, а отримає доходи в гривні. От такі справи. Тому у нас, але поки, що я тут сказав, поки що ці останні два роки не спостерігається тенденції до зменшення державного боргу. Навпаки, ми кажемо про 47 мільярдів внутрішніх запозичень того року і 47 вже за 8 місяців цього. Разом 100 мільярдів забрано з ринку. А це живі, це, скажімо так, гроші високої ефективності. Якщо б вони залишилися у банківській системі, то якби був нормальний мультиплікатор кредитний, що таке мультиплікатор? Це наскільки більше обсягів кредитування і вкладників порівняно, ну, пасивів порівняно з залишками на кореспондентських рахунках. Тобто була можливість розвивати кредитування. На сьогоднішній день такої можливості немає. Ну, з іншого боку, банки самі зацікавлені, не мають куди вкладати кошти, вкладають їх в державні облігації. Ми, якщо подивимося статистику, то купують зараз облігації переважно комерційні банки. І знову ж таки, ще такий момент, у банків зараз є надлишкова ліквідність. І депозитні сертифікати, і на коррахунках залишки достатньо великі порівняно з необхідними. І відповідно, скажімо так, надлишкові резерви. І це все не йде в економіку, тому що знову ж таки ми бачимо, що розірвані були зв'язки. Ну, економічні зв'язки, які створювалися десятиліттями.